У цьому році збільшилась кількість молодих людей, які виявили бажання служити у Збройних силах України за контрактом. Тільки у липні у навчальні центри буде відправлено 55 юнаків, а у жовтні цю цифру військові планують збільшити до 300 чоловік. У середу шістьох новобранців рідні та близькі проводжали до Севастополя. У навчальний центр Військово-морських сил України п'ятеро служитимуть на кораблях, а один – у елітних військах морської піхоти. З 1 червня заробітну плату військовослужбовцям за контрактом збільшено на 35%, і це не межа. Міністром оборони виступив перед громадськістю, що заробітна плата військовослужбовців за контрактом буде піднята на 55%. Приблизно це буде 2-2,5 тисячі заробітна плата. З 1 липня відпрацьовується система харчування в Збройних силах України. Так що військовослужбовці військової служби за контрактом, сержанти, солдати, прапорщики будуть харчуватись безкоштовно. На даний час переважна більшість юнаків бажають служити в військово-морських силах. Перевага в заробітній платі, перевага у харчуванні, чотирьохразовому на кораблі. У мене ще від маленького мрія служити, бути військовим. А так як я зараз згорів, мені хочеться більше моря побачити. Тому мене тягнуть туди, я не знаю. Напевно, тому так. Зараз зі мною їде 5 чоловік. Зі мною от тут і кок є, і я рульовий, електрик, зв'язіст. Так що в дорозі не буде скучно мені.